Героя України, генерал Хорунжо, головнокомандуючого Української повстанської армії Романа Шухевича. Сьогодні українці зібралися на майданах, зібралися на площах, біля пам'ятників, біля меморіальних дошок. Але кожен, напевно, прийшовши до цих знакових місць, прийшов з різною метою. І більшість, напевно, прийшла, щоб пустити сльозу, заспівати сумних пісень і згадати, який славний чоловік був цей генерал Шухевич. Вже рік і море сліз було пролито. І неправду кажуть ті, що Україна нам далася безкровно. Вся українська земля, кожен клаптик української землі, зрошений українською кров'ю, кров'ю українських героїв. Починаючи від військ Святослава Хороброго і завершуючи вояками Української повстанської армії. Я думаю, що нам треба зупинитися, поставити крапку в тих оплакуваннях. Їх вже оплакали матері, сестри, рідні. Ми повинні приходити на могили наших героїв, до їхніх пам'ятників, по грудь, тільки з однією метою. З метою набратися сили, вдихнути той дух свободи, дух вольності, дух героїзму, для того, щоб зарядити себе, зарядити майбутнє покоління наших дітей, наших внуків, наших правнуків для великої боротьби. Те, що ми в цьому році будемо святкувати 20 років нібито незалежності України.